Протягом поточної доби противник застосував 29 літаково-вилітів тактичної авіації, основні напрямки Авдіївка та Каховка, каховські напрямки, пустив 43 камери, керованих авіаційних бомб. Ні, основне це критичне, це те, що С-400 застосовується до лінії. Віддані командувачам відповідні вказівки для забезпечення безпекових заходів. Ми отримали ваше вчора розпорядження відповідності до нього. Все доведено командирами штабу.